В Україні розпочалась вакцинація проти COVID-19 людей старших за 65 років. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я. У Кропивницькому захисну ін'єкцію вже отримали громадяни старше 65 років, які записалися у чергу. Укол їм роблять препаратом AstraZeneca південно-корейського виробництва. Скільки людей щепили у перший день вакцинації та чи без ускладнень минула для них процедура, з'ясовував Володимир Іванченко. Доброго дня. Скажіть, хто в черзі на вакцинацію Я за нас. Пані Євгенії вже за 65. Попри поважний вік, жінка працює в редакції інформаційної газети. Щодня публікує новини про коронавірус. Тож скільки людських життів забрала смертельна недуга, знає з перших джерел. Не приховує і сама неабияк боїться занедужати, а ще більше – заразити родичів. Щоб цього не трапилося, записалася на вакцинацію. Я, може, б хотіла або Модерну, або Файзер. Або мене ще так зацікавила Джонсон і Джонсон, вона єдина, ну, одноразова, так би мовити, один раз в колові і все. Файзер нібито більш, ну, де ж її візьмеш? Між тим, додає, щепитися наважилася ще й тому, що хоче зробити ковідний паспорт. Спеціальний документ з червня планують впровадити на території ЄС. Без нього в'їзд туди українцям буде закрито. У нас діти ще живуть в Польщі, ми не можемо виїхати нікуди. В Трускавець хотіли поїхати трошки підлікуватися, але теж боїмося без вакцинації. Я і вирішила. Тетяна теж у групі ризику. У жінки хворе серце, постійно жаліється на високий тиск. Непокоїться, що коронавірус може загострити хронічні недуги. Це життєво необхідне. Цей світ вакцинується, цим тільки можна приборкати цю хворобу. Так, вважаю. У черзі до кабінету щеплень у перший день вакцинації більше 20 охочих. Людей медики кличуть суворо за списками. Пацієнти підписують згоду на щеплення. Передує уколу обов'язковий медогляд. Збираємо інформацію про, чи були у пацієнта алергічні якісь реакції на попередні вакцини, чи взагалі він страдає алергією. Це по-перше. По-друге, запитуємо, чи він здоровий на даний момент. Вимірюємо йому температуру, сатурацію, тиск. Не допускають до вакцинації алергіків. Крім того, осіб із серйозними патологіями серця чи інших органів. Сама ін'єкція безболісна і триває всього кілька секунд. Розслабте ручку, розслабте. Все, не хвилюйтеся, все буде гаразд. Тримайте. Дякую. Я 100% вірена, що захистить. Ще півгодини після щеплення літні люди перебувають під наглядом лікарів. Це на випадок, якщо пацієнтам стане зле. Хоча побічних реакцій у вакцини обмаль, наголошують медики. Може бути поболіти та місце укола, може бути покраснення, може такі неприємні відчуття, може піднятися невеличка температура. Загалом лікарня отримала 90 доз препарату. Їх, відповідно до вказівок МОЗу, мають використати впродовж 3 діб. Оскільки охочих щепитися чимало, медики не виключають, що вся партія препарату скінчиться швидше. Другу дозу вакциновані повинні отримати через 3 місяці. Володимир Іванченко, Ігор Фочишин. Новини «Правда тут».